Пішли їсти. Пішли. П'ю. Ого, як наростила багато квіточок. Що там робить? Архітектурне рішення.
Баба красива, от що до час снячки пише. Віюку.
Масло? Масло. Що сіння? Що сіння? Що моє сіння? Пішли. Рязка? Окей. Це гидзи, понимаешь? Все-таки ну какой сейчас. Какашка ты твоя, давай сюда. Це все треба викинути просто.
Мгм.